мы свого не віддали, старих богів своїх не знищили. Ми їм хатину відвели, як прадідам у домі вічнім в світлиці ж наш іконостас. І ми вклоняємося щиро тому, хто захищає нас, хто нам дає надію і віру. Як би в світі не було, які б століття не минали, ми начувалися і чекали, коли нам скажуть на добро, о ті, кого ми врятували. Хитрий наш менталітет молився в голос і підмолювався. Ярилу за розквітлий степ і велесу за житній колос, сварогу за вогонь в душі, за обереги берегиням, не ідолам природі жить, дозволили своїй родині. Русалки, лісовики, ми навіть нечисть не спалили. Отак і живуть домовики в хатах, які ми освятили. Ну де є ще такий народ, поєднаний живим і вічним, що як безсмертний мудрий волк з'єднав себе з земним і космічним. Ні, ми свого не віддали, лише коріння прикопали. В усі часи воно давало нам силу супроти біди. Ми не порушили свій рід, зате і нас Господь зберіг.